похід у Голосіївський ліс та Китайську пустиню. Непосид пішло в похід 6, керівником був Олександр Медведєв. Голосіївський ліс Саша знає дуже досконало. Він завжди тут гуляє, завжди водить сюди своїх друзів, Непосид. І коли він водить походи, то завжди цікаво, якою ж стежиною він поведе нас на цей раз. Бо він знає багато стежок, багато маршрутів і постійно їх досконалює. Взагалі Голосіївський ліс дуже цікавий. Він цікавий своїм рельєфом, де багато спусків та підйомів. Він цікавий своїми справжніми деревами-велетнями. В ньому є копалини, в ньому є озера з цілющою водою. Тому сюди завжди є бажаючі йти, відпочивати, випробувати свої сили. Є ще одна цікавинка в Голосіївському лісі – це три ланцюжки озер, які надають йому мальовничість та знайому нам прохолоду. Ну, правда, це не зовсім озера, а швидше ставки, і вони були викупані колись монастирськими ченцями для розведення риби. Але викупали їх на трьох природних струмках, які беруть свій початок у численних Голосіївських ярах. Тому вода в них завжди прохолодна, чиста і також цілюща. Звичайно, обійтись без купання купальня при Саші неможливо. Він завжди любими маршрутами приводить нас до цієї цілющої води. І завжди знаходяться непосиди, які пірнають в ці купальні, в цю цілющу воду. І ці купелі дійсно цілющі. Їх є в Голосіївському лісі декілька. Це Преображенська купіль неподалік від колишньої Преображенської пустині та Іванівська купіль, куди приходять оздоровлюватися послідовники Порфірія Іванова. Є також купіль у Феофанії з дивовижною назвою «Сльоза Богородиці». Це надзвичайно хороші за своєю енергетикою місця, які дозволяють відродитися енергії, бадьорості та й відновити душевну рівновагу. Туди ходять за здоров'ям цілий рік, навіть узимку. Вода там чиста, джерельна, весь час оновлюється, хоча й досить прохолодна, близько 7 градусів. Саша знає, чому нас завжди водить до цих купелів. Бо він хоче, щоб ми були здорові і жили в гармонії.